Нельзя долго факта в России. И все будут допущены в территории Сирии, и российские патрули, которые постоянно на всей территории, выберут Украинское радио. Дев'ятнадцята година. Суспільне новини на Українському радіо. Вітаю, в студії Анастасія Тітова. Зараз у випуску. Після вибуху на Запорізькій атомній станції пошкоджень не зафіксовано. Данія виділяє майже 6 мільйонів доларів на відновлення пошкоджених українських енергетичних систем. Про це та інше далі докладніше. Після вибуху дрона на Запорізькій атомній електростанції.